Доброго ранку, друзі! Сьогодні наш ранок розпочався із відвідування наших коників нашим любимим ветеринаром Оленою. В нас планова прививка проти сибірки. Професіоналізм Олени, як завжди, на вищому рівні. В цьому році дуже подорожчали послуги державного ветлікаря. Набор крові та вакцинація – 170 гривень за голову. Як завжди, дослідження крові та сама вакцина безкоштовні. Наша Бела трошки побоюється прививок та укольчиків. Та Олена швидко з нею справилася. Все відбулося дуже швидко, що аж перемога зацікавилася. Еля саме... Да, вона любить. Нашим телятам також зробили прививочки. Все хочуть, щоб приїхали додому. Мазя, ти ж потутніша. Почав накрапати дощ, а ми все одно працюємо. Да, під дощем. Під дощем. Наше життя повне сюрпризів. Так і сьогодні знайшлась квочечка, яка привела трошки маленьких курчаток. Хто з нами вже давно на нашому каналі «Кіннабаза Полубатки», знає, що кожну п'ятницю і суботу літають діки. Ми з вами на пасіці в нас. Знову нагадую всіх, хто хоче до нас посидіти біля бджолок, ласкаво просимо. Це дуже класне відчуття, жужжання. Воно заспокоює та настраює на гарний лад. Зараз перевіряємо сім'ї, якщо буде щось цікавеньке, я, як завжди, вам буду розповідати і показувати. Встигли перевірити, трошки не всі, ще три вулика залишилось. Всі на місці в нас. Бджоли, подивіться, вже зібралися, тому що буде зараз у нас гроза знову. І вони всі дома. Вони всі дома, знають, що зараз піде дощ, вже навчені. І ми йдемо додому, бо вітрюган підіймається. Прекрасний вечір у нас на кінній базі Полубатки. Стрекочуть коники, сідає туман, літають кажани. І граються діти з туманом. Прекрасні звуки вечору.
перегукування пташок, стрекотіння цвіркунів, бажаємо миру та спокою всій нашій ненці Україні та її народу.